У рамках проекту «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» служба організації інфекційного контролю завітала з перевіркою до Центру легеневих хвороб в Ужгороді. Ваш лікувальний заклад вперше на цілу Закарпатську область удостоїний відзнаки «Чистої лікарні безпечної для пацієнта». Я вас щиро з цим вітаю. Ви досягнули справді високого рівня гігієни. У закладі активно попрацювали над підвищенням рівня гігієни. Зараз лікарі працюють за посиленою системою по обробці рук. Повинно бути мило, антисептики далі з ліктьовим дозуванням і обов'язково рушнички у закритому диспансері. Тобто це все необхідне, що є для обробки рук. Також за європейськими стандартами покращили якість прибирання за допомогою системи попередньо підготовлених мопів. Вони допомагають значно покращити якість прибирання, допомагають уникнути перехресного інфікування, адже одну ганчірку ми двічі не виполіскуємо. Тобто одна ганчірка миє певний кабінет і вона другий раз не використовується, вона відправляється у мішок для брудних використаних мопів. Молодша медична сестра під'їжджає до наступного кабінету, знову бере чисту ганчірку, миє його і брудну ганчірку скидає у відро. Із 6 відділень відзнаку чистої лікарні отримали 3. Щиро вас вітаю. Я бажаю вам і надалі підтримувати таку чистоту у ваших відділеннях, дотримуватися усіх тих гігієнічних норм, які передбачені наказами Міністерства охорони здоров'я. Я бажаю вам успіхів та наснаги у вашій роботі. Я вас щиро вітаю.